От, і від цього якось грати. Так, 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 це абсолютно вірно. Тут Фуріон може бути і в міді, на керрі, і на офлейн, так само, як і Ember Spirit, і в мід, і ну, на керрі позицію. Я підблокував би насправді Faceless Void, от зараз для Юміні. От вони підблокують, щоб вони підблокували Void, тому що їх герої насправді дуже страждають від цього всього. І якщо умовний Void вийде погуляти, а вони, я бачив, частенько з'являються останнім часом ті Void. Ну, тут Оракл є, тут буде Вівер Аганім, я так, не але впевнений. Якщо поставити Хроносферу на двох, то у вас, якби, вибір, ну, кого засейвити буде. Шторм. Одного. Може це якийсь Бладсікер з'явиться, якщо вони так Шторма... Чи просто тому, що, якби, Резору буде складно в міді, тому що там немає Спіріта. Чим ловити його, розумієш? А, ну так, контролю реально небагато зараз у команди Юнік. Зовсім немає контролю. Шторм виконує функцію таку... До речі, Шторм і Ембер, вони схожі. Тому що, ну, перш за все, через те, що вони брати. От, а... Далі, через те, що вони завдають як і фізичну, так і магічну шкоду. І в них вона така... Таки троля забанили в нас Empire Hope. Євгене, ну такі, може, я не знаю, Бетрайдер який. Як тобі зараз Бетрайдер для Team Unique? Бетрайдер? Угу. Підловити Оракла, але, ну дивись, якщо це не буде Оракл зловлений, то його зразу і засейвлять. А якщо будуть ловити Оракла, то Тускар може його засейвити. Не дуже певно. Потрібно взяти героя, який знищить Рейзера на міді. Ну... Окей, Лондруїд? То Лондруїд мені стається теж не дуже. Зараз подивлюсь, що там є. Ні, Лондруїд, я вже бачив, як ти стояв в лейн, він просто натискає моментально Savage Roar під лінку, і Разор сам розриває лінку. От і все. Тому, якби це я... Це геніально, якби все геніально просте? Так, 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 я... Бачу, як Койква реально робить справи на цьому Лондруїді, і це... Лансер. Лансер, ну і... Таки зараз питання в тому, хто це буде. Хто цей от керрі від шкоди, яку буде задавати під Таска, під Вівера? Насправді це не важливо. Якщо це не Міппо, то... Свен! Я ставлю на Empire Hope. От просто їх драфт набагато кращий. У Team Unique все зовсім якось... Його ж трускайтять. Тут же ж буде... Серйозно? Свен? Свену буде складно. Серйозно, Свен, так? Оце... Чайни, айспас, рути... Свену буде складно. Третій спел у неї, перший, третій у неї. Свену буде складно, спути, Євгене. Спути, Діфуз і Абісал умовний. Свену буде складно. Дуже. Свен, а що ти будеш робити в грі? Окей, Lightless Meat має, типу, програти. Ну, по логіці, тому що там, якби, Razor, він витягує в нього шкоду, і там буде динаїтись все. Але Lightless може лісочок собі бити, так що... Так. До речі, у Lightless'а не вистачило грошей на другу рапіру. Все ті, бачиш? Він якраз залишив собі на байбекі і купив одну рапіру. Це дуже, дуже продуманий Ember у нього. Одна рапірка, але є ще й байбек. Окей. Тут, до речі, дуже крутий сет на Дарквіл, він мені дуже подобається, оцей от хеллоуінський з котиком. Це просто щось чимось. Така дуже мімімішна мірезка у команди Empire Hope зараз від Джеймса. Добре, ми почули думку Євгена з приводу піків. Він одностайно впевнений в тому, що Empire Hope зараз заберуть третю мапу. Та мені Team Unique підруїнили, якби, мою статистику. Тепер персональний хейт, я зрозумів. Так, все, зрозумів. Якби. Щось там показали, не знаю. Ну, там Empire Hope, насправді, якісь розклеєні були. А, здається, зібрались до кубка. В попередній грі дуже красиво виконано. Молодці, великі молодці. І я так гадаю, що от цю мапу мають вони забирати. Драфт в них набагато крутіший. І оця історія, що Свен п'є ілюзіоністів, вона просто смішна. Типу, він придбає собі Shadowblade і Abyssal, і цей Свен нічого не буде робити. Просто нічого. Так, проблемки будуть у Свена абсолютно, навіть навіть не з'явиться цей Abyssal і Shadowblade. Там стільки цього кайту. Йому треба, я не знаю, буде Black King Bar, Blink, Аганім.
Це герой, розумієш, який. що йому до кінця гри доведеться тримати сокиру. Так. Тому Або що в... зібрати собі або Battle Fury, або Аганім. БФчик. Як О, в Аганім, до речі, це... старі добрі, просто береш собі два БФи, Кристаліс і Рапіру, і просто йдеш Дивись, вперед. якщо так задуматись, то насправді Аганім це непогано. Якщо ти береш талант на 20-му мінус 5 секунд, якби, оп, і в тебе вже стає 8 секунд, і полетів кожні 8 секунд. Так, виходить, що непогано. Виходить, що непогано. Але, як на мене, Блінк виглядає трохи краще. Хоча він такий не дозволяє з, Та ні. з цих спрутів вибиратись. Абісал. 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 Абісал, оце, до речі, Абісал це круто. Окей, у нас гра відновлюється, третя мапа стартує прямо зараз. Ну і подивимось, що в нас покаже Зітракс. А Рейзера, до речі, до такого не готували, наскільки я зрозумів. Ембер Спіріт йде в офлейн. А проти нього буде... йде, якби, привіт, я Фуріон. Фуріон, що Фуріон. Що ти там хочеш зробити? Ну, тепер а, ще більше мені там броні, не всякі там броні. Три броні у Разора, так? І там Блайтстоунчик. А, не буде Блайтстоуну. І Блайтстоуну нема, він просто, Windlays. Типу... Damage, я думаю, він теж просто з Nature's Call'ом, зі своїми цими трентами, він спокійно перекаесить цього Резора. Він зможе тримати справі... дистанцію. Мені насправді так подобався цей Razor, в якого була пасивка оця, яка завдає шкоду третю. Він неймовірно крутий герой, бо просто стояв проти будь-кого, тому що міг спокійно піти собі фармити ліс. Пасивка б'є, потихеньку там завдає шкоду, тепер її зробили ультимейтом. Поки дочекаєшся того ультимейту, 60 шкоди це, типу, зовсім смішно. Пасивно 60. Там, здається, пасивно на цьому рівні щось 140 було, ну, типу, четвертого рівня прокачки. Mm-hmm. І... Ну, вона і зараз 140, якби. На ульті. Тому... Як? Ні, це на останньому рівні. Ну, на третьому, а так. Це вих... Ну, це виходило на четвертому рівні прокачки. Ну, з... між сьомим і рівнем третьої ульти є велика різниця. Окей. Разор тобі тепер новий не подобається. Ну, новий, так? Який досить давно вже існує в такому вигляді. Видозмінений, скажімо так. Мені цікаво, от, чи придумають щось Empire Hope проти цієї дабли Таск і Рівер. Ти не пам'ятаєш, який він був до того? Як... А, в нього пасивка була, коли в нього кидали якийсь спел, вона відбивала назад буржом трішки, припуржувала і шкоду завдавала, та-та-та, сповільнювала. Угу, навіть так, окей. Та. Я не міг згадати, який в нього був спел, потім реворкнули на то, я тепер змінили на спел з першої доти, який дає мув спід. Ну, теж непогано. От. Все повертається до свого цього коріння, так? До доти 1, до доти All Stars. Можливо, скоро там повернуть Пуджу невразливість на 40 секунд до магії, там, не знаю, щось ще придумають цікаве. Так, без зе тут виходить, починає атака розминати. Такі нас заберуть дві рунки Юнік на низу і так само заберуть по дві руни хлопці з і при тому всьому Юнік не знають, куди йде Ембер. Mm-hmm. Вони не розуміють, вони не знають, що Ембер йде в офлейн. От, ну хоча, і... може, його бачили, там виходив, може, як нарт він пінгував. Тоді б вони, можливо, свапалися якось. Mm-hmm. Свен спокійненько простоїть проти Фуріона, мені здається, мід. Ну, зараз 19-тін побачив, каже, що це таке? Що це за герой в мене? Де мій Ембер? Поверніть мені його сюди, будь ласка. Я хочу вигравати лінію. Так, я хочу в нього висмоктувати шкоду, не оце от стояти, бити пеньків. Це не пеньки, це гриби. Це грибочки. Тут, у мене написано Ент, але знаєш, це такий реально... Боже, дивіться, який він злющий цей грибочок. Це якийсь чорнобильський грибочок. Це гриб-поганка. Вона така просто от реально обличчя дуже ображене. Добре. Що в нас нанизу? Зітракс. Зітракс на першому рівні з Варкрай. Він таки підозрював, що це буде якийсь флейновий Фуріон. І собі взяв Варкрай. Так, тут трошки в нас БЗЗ просів на топі. Але в нього фласка є, два пака танго. Так само там є фласка і пак танго Illusion. Дуже багато регену у команди Юнік на топі.
Тут Ванскор розминає Джеймса, паралельно Зітракс добиває кріпів. У нього вже другий рівень є, і Штормхаммер з'являється. Стан по Ембер, туди ж Форчун Сенд, ой-ой-ой, Лайтлес, і на ФБ його добирає Ванскор, от так от дуже просто, там ще у нас підставляється Джеймс, і від нього Брамбл Мейсел замансив Зітракс. Ну тут стан дуже довго до нього. 120-110 шкоди, а у нього 600 здоров'я, і до того йому розбили обличчя. І Ванскор добирає ще і Джеймса, я не встиг камеру перевести. Мінус... Серйозно? Purifying Flames, другий рівень собі отримує Ванскор, і просто з Purifying Flames добирає... У нього практично третій. А з третім рівнем він там просто буде обличчя, не знаю, розбивати 180 шкоди, і зразу 120. Зверху, типу, ну, щоб зняти її. Якось так. Якось так виходить. Там Джеймс намагається трошки кріпів вкрадати. Ой, ур'єчка нас підрізає. Illusion, дуже крута гра від саппорту. Є від нього шарди по Екнарту. Працює так тім. Джакіро страждає. Illusion підставляється, його таки добирає. Екнарт на парусу така, але добирає самого Екнарта вже без ЗЗ. Мінус саппорт на цій лінії. Але, ну, трошки в нас БЗЗ повинен бути в плюсі від цього вбивства. Ще я не бачу, що Мастер якось домінує на міді, не виходить в нього там сильно динаєте. Ну, але в нього завжди є опція піти фармити ліс, дуже швидко. От у нього зараз так, 8 на 7 думаю, проти 14 на 6, тобто він динаїть кріпів, це дарма так. А, чи це дана якраз їх своїх власних пеньків зараховується? Можливо, і пеньків своїх, знаєш, ти не можеш згадати. Так, о, тут він двох своїх вже не заданаїв, тому. От цього треба зараз заданаїти. Ай, ну що ж ти робиш, мастері? Якого в нього там рівня цей Фуріон? Взагалі без цього, без тиру? Восьмого. Нормально, повинен якби... От, є рінка по ньому від 19-тіна, трошки в нього шкоди він забрав. Там Екнар знову страждає, є Liquid Fire по БЗЗ, там Illusion назимає його по спині, я давав Брес по Таску. Таск страждає, в нього є стільки і фласка, але зараз його таки добере. Лансер атакує і здійснює вбивство своїм спіритленсом. Там БЗЗ прибігає, збиває фласку Екнарту, але там є черговий дуал Брес. Що він БЗЗ там робив? Куди він так відходив? Він побіг відрегенитися, я так розумію, напевно. Але зараз йому знову обличчя розіб'ють. Зараз в нього знову будуть проблеми. Дуже багато шкоди завдає цей герой. Цей Джекірос. Просто неймовірну кількість. Так, Ванскор там знову розмінюється з Джеймсом. Є Брамбл Мейс. Ванскор втрапляє в цей кущ. Ванскор знову мансить. Ванскор буде жити. Разор. Разор закриває його в спрути. Викликає своїх паньків знову ж таки мастері. У 19 на розбите обличчя. Він зараз використовує фласку. Навіть там викладає свої рейсбенди. Ну, 19-тін поки що домінує свою лінію, хоча... Це супер круто, він пеньків вбиває завдяки плазмофілдові своєму і все. Виходить, що не спрацював план команди Empire Hope, виходить, що... Та чому не спрацював? Все одно не так все погано. Мастері фармить, в нього буде... Ну... Він швидко отримує 6-й рівень, злітає на базу, похилиться і може, умовно, може прилетіти на якусь іншу лінію з ультимейтом. Типу, швидкий ультимейт від Фаріона — це завжди круто, розумієш? Так, у нас забирають Empire Hope дві рунки. Одну на топі, іншу на низу. Ну і залишаються два баунтоси, вони команді. Юнік там забрав, до речі, одну Illusion. Illusion встряг, чи тут хто ще встряг, тут проблемки є у Екнарта, він використовує сік, але його таки добирають під тактімом. Дуже багато шкоди у команди Юнік на цій лінії під тактім, тому такі герої, як Джакіро, не живуть тут зовсім. Добре. Ну, що, Лайтлес, який помер на початках, має такий ж самий кріпстат, як у Зітрекса практично. По XP в нього все теж дуже і дуже добре. Так, він майже не стає, тут є по ньому знову Штормхаммер. Ворчун це, він кидає чайни, а у нас Зітрекс палає, замансив він. Під цими брамблмейсами, і звідси він відійшов собі спокійнесенько. Ну от Зітракс, проблемки в нього по фарму виникають. У нього 26 на 6. Поки що Лайтлес має такий самий кріпстат, хіба що трошки він йому поступається в плані Денай. От, де не що. Є брамблмейс, в нього вступають два герої, зараз будуть чайни, пішли чайни, там є Варкрай. Хіли Дітракса Ванскор. Ванскор, там повинен бути удар з Шадоріалму і
Він залітає по Свену, але там його вже хілить Purifine Flames. Чому Фуріон кидав ультимейт? А на кого він його кидав? Ну, напевно, до того кидав, я не знаю. Можливо, там перший раз, коли клали Брамбл Мейс, він викинув ульту. Але десь таки цей начерс рейс був скастований. Мастері 33 на 15, ну такий динай в нього така серйозна купа. Зітракс утримує собі Кёрст Краун, Лайтлес і добирає його з Shadow Realm'у Джеймс. Там собі проростає Фуріон і Мастері починає демонтувати вежу катапульту на 6-й хвилині. От так от. На що катапульта є, дефати не вийде, певно, це все. Зараз ще й перегрює пеньків для того, аби, ну тут так, іванскор і... І, до речі, і Таск, і Свен, вона вже навіть впала, покотилися у Лайтлеса, туди ж є так тім, працює по ньому, проходить 19-тін, є шарди по Емберу, Ембер мансить поки що в нього там, є в нього свісти, але їх немає сенсу взагалі використовувати. Та мені здається, все одно, в будь-якому випадку це плюс для... Так, для це мінус вежа. Так, мінус вежа, це завжди важливо. І там якраз залишили отримати собі рівень Джеймсу, зараз туди повернеться якраз Фуріон. І можна. 900 у такає. Кёрст Краун пішов в позі. Так що там ще набігає Екнард, є Айспес, пішла ульта від Фуріона. Дуал Брест, там ще спрути, прикривають йому шлях, дуже боляче. Зітерксу тут мансить він, але там викладає паньки, просто закривають його паньках, дуже боляче. Мастері чи б'є, він таки забирає його Зітракс. Зітракс загинув, але Ванскор розміняв Мастері. Натомість, ну... А на верхній лінії якось помер. А, він його ультимейтом вбив. Фуріон вбив просто ультимейтом. Так. Вівера. Ну так от буває, викинув просто побічно свій Nature's Rest і... ще одного буває. Так, ну Ванскор дуже такий дуже зараз. Багато шкоди насправді завдає Оракл. В нього 300 демагі з хілки, так що, ну, не потрібно підставлятись. Так, не потрібно просто ігнорувати інфюзері Рейндроп. Просто не потрібно ігнорувати рейндропи. І все буде добре. От коли ви граєте проти Оракла, чи проти таких героїв, які можуть спамити і завдавати таку кількість шкоди магії, то краще придбати рейндроп. Так, чомусь забувають про цю чудову... про цей чудовий артефакт у нас в доті. Там БЗЗ під вежу дайвить, є по ньому Кёрст Краун, він отримає стан, там є Eye of Storm від 19-тіна, на Джеймс до таверни від'їжджає. Ну, треба зараз вежу ламати далі команді Unique, зараз вони заберуть цю пачку, але хто буде бити вежу? Ось в чому питання. Я не розумію, для чого вони, ну, типу, для чого Дарквіл туди телепортнулася і що вони там намагалися зробити, коли твоя команда, очевидно, не буде летіти до тебе і допомагати. Типовий саппорт, який стоїть і щось, якось хоче соло здефати вежу, знаєш, він себе уявляє героєм, але, на жаль, тут приходять герої справжні, пояснюють йому, що... Так це не працює, друже. Ти один вежу не задефиш. Ти зараз і віддаси вежу, і віддаси своє власне життя. Що там у Свена? Це головне зараз питання. Рейзера, можливо, хочуть вбити його, але не вийде у вас, хлопці. Ну, далеко, далеко вони всі. Потрібно три герої хоча б на нього. От. Так от, у Свена, я повертаюся, ПТ-шечка вже є, і скоро буде Морбіда, але не творсу. Лайтлес телепортнувся на верхню лінію, Екнар тут теж. Є плазма хілд, Кёрст Краун. Мінус, там же є айспас, фіксували його, мінус 19-тін. Але експіріенс не отримують, і мені здається, от краще б Фуріон стелепортувався і захопив заставу, розумієш? Як вони отримали? Вони вже ж... обидві команди отримали, розумієш? А, в цьому сенсі, так. Так, да, в цьому таке... сенсі, що потрібно було просто не дати. Але вони вирішили, що важливіше забрати Разора, аби він не отримав золото зайвого зараз 20 секунд десь. Мастері вже на топі, вже пушить лінію і готовий пушити Терден Вежа. От туди є ТП-шка від 19-тіна, а він знову тут. Знову готовий до битви, там набігає Ванскор, бодіблок, кріпі власних, Fortune Send по Мастері полетів за кілометр. Туди ж є Сворм, трапляє, так, дивимось, БЗ набігає, там є Лайтлес, його так контролюють, є Терорайз, налякав він Віверес, це просто втік Фуріон, непогана ТП-шка від нього. Просто хороший Терорайз, але, певно, хотілося б Терорайз кидати на якийсь кіл, знаєш, щоб команда робила кіл. Ну, знаєш, ульта є ульта, вони засейвили героя, до того ж Мідера. Я вважаю, що це є достойно, тим паче на перших рівнях, там кулдаун скільки буде, 70 секунд, багато, але з іншого боку, ну Джеймс
Наверно, зараз пішли кудись битися Empire Hope, так? Вони створюють комфортний фарм для оцього хлопця зі списом. Так, ПЛ виграє. ПЛ спокійненько виграє цю гру в соло. Умовно, якщо він буде топ нетворс і далі від нього будуть там відставати всі десь в районі 5-7 тисяч, то в лейті, ну, нічого йому ніхто не зробить. Ванскор накручує по лайт, то соло він там один. Це просто він його створює пресинг на нього, так? Діє на то, нерви? Я відчував, що він якби красунчик, молодчинка. Просто показує, що він тут не один, і його не бояться. Він кидає ремнант, ну тут його не вбити ніяк абсолютно. Тут Fortune Sen пішов, Snowball заведе він його, є Алрус Панч і ремнант, ремнант! Як ремнант? А ти коли ти встаєш в корінчиках, друже? Там же ж закінчив, значить, Fortune Sen після... Ой-ой-ой-ой-ой. Це просто виходить у його перемайнд геймсили? Та. Він просто дубовив все. От і все, типу. Підловили, вони вкотились, прокинули всі спели і все, кінцево. Там забайтили на його фісти. Це єдине, що його могло врятувати. І після того в нього влітає Fortune Sen. Боже, яка гра від юніків. Як же вони його розвели просто. Потрібно просто як було летіти на свого ремінант, на свій ремінант. Угу. Так, пішла ультайт Фаріона. І що далі? Терорайз по 633-му, два супорта і кор. Ну, я думаю, що це кінцево. Ну, можна сказати, колосальна кількість шкоди у Джеймса з магії, і Вівер поки що не живе. Віверу треба якісь артефакти на додаткову, не знаю, на додатковий жир. Інакше він страждає. Тараску? Чому ні? Айовскаді, знаєш? А я в скаді. Ні, ну я знаючи, які вівери зі мною грають, то певно, швидше за все, це просто Radiance має бути. О, уяви, він бігає і палить всіх, ну це ж круто. Це реально ідейно. Імбаланс. Добре, тут нас знову згуртувалися навколо Lightless'а, є по ньому Fortune Sen трапляє. Стан пішов туди ж, але дуже далеко всі інші, тут його не вб'ють. Таки немає. А, так взагалі був, але він фармив кріпів чомусь. Окей. Телепорт на нижню лінію, та такає, мені здається, покотилися, хочуть вбити вони. Покотилися, але від нього йде полігангер, він його використовує і просто відстікає він собі геть. Його дуже складно підчепити команді Фуріончик. Empire Hope. Фуріончик. Телепортується на верхню лінію, хоче Зітрокса, він вбить. А, ГДС, а там Блейдмейл, доброго дня, вам скоро там підв'язали, наче на Грамбл Мейс. ТП-аут, але будуть зараз чини, збили йому ТП-шку. Свен б'ється, але його добирають спеці, зараз ще й розберуть Ванскор, але Ванскор на себе кидає постпроміс, є тут 19-тін, зараз б'ється з Мастері, Мастері в таверні, його добирає 19-тін, і Джеймса можна переслідувати. Там ще є шарди дуже точні від Ілюжна, покотився він в сноуболі, вкочується він у Дарквілу, чи є в неї ТП, тепер в неї відсутні, тобто ще бути на кулдауні, забирають там Дарквілу і полетів Ембер. Побачили його, цю комету, яка прилетіла на своєго ремнанта, і, можливо, зараз ще його будуть намагатися вбити. До речі, немає ремнантів. А в нього то немає ремнантів? 5 секунд, ну, там він в кущах замансить, перечекає так, просто. Так, на нижній лінії, бійко, 633-й. Стікій, ПТ-шка, грайся, живи. І побіг він собі далі ловити, і зараз, можливо, навіть вб'є, та такає. Не б'є, він на сентрях його байтить. Шукучі. Він байтить його на сентрях, зараз дограється. Але розуміє БСЗ, що якби це не так все просто, і він туди не йде далі. І зараз БЗЗ помре, дивись. Ага. Спрути? Оп. Спрути. Сюди, друже. Привіт. Знато багато вічно тут було, на жаль, для БЗЗ. Йому тут робити вже нема чого. Це створення комфортного фарму для ПЛа. Сентрі — це те, що потрібно було йому, і у нього є вже у нього яд, що в нього далі планується. Ні, я про те, що треба відстікати. Ой, під момчиком натискається айспас, але завейдив це все Зітракс. Далі просто накидує він під момом по Дарквілу. Я про те, що треба відстікати БЗЗ, щоб він йшов на топ фармити, тому що там сентрів немає. Якщо він зараз буде приходити на низ, Кьорс Краун по ванскору, він себе спуджує. Це все зараз ще й похилить 19-тіна. Ну, от так, поки що план що команди Empire Hope працює. Що Empire відбувається? Empire Hope фармлять мід, фармлять нижню лінію, трішки профармлюють свій ліс, мастері вифармлює ворожий ліс пеньками, от. У нього є віжен на кліфі і трішки нижче, тобто він підходить до себе, бачить.
Він, вони виходить, що вони просто більше фармлять. Так, Lightless, молодчинка, зреагував цей раз. Ну, так, і... він вирішив більше не живий. Випробовувати долю, тому що ще одна смерть може для нього стати фатальною в плані якраз фарму. Так, смок від двох саппортів команди Юнік. Бігають вони в мід. Там хто є з героїв? Є Екнард, є Мастері. Але вони взагалі чіпчікують собі далі, йдуть на низ взагалі, то ловити цього Фуріона чи що? Куди вони йдуть? Поки що юніки нічого не роблять, тому Армлет що у Свена. Та це ж, здається, класика. Я от скільки дивлюсь, ці Свени завжди роблять мом Армлет. Я просто мало розумію, чому. Євгене, Армлет останній раз бачив на Свені у... Я тобі зараз навіть не збрешу, це були кваліфікації на бостонський мейджор. Гра Наві проти Virtus.pro. І Армлет якраз собі збирав цей Армлет. Це був 2016 рік. От так от. Я дивився, як грали оце бейти. І якби Excalibur придбав собі Армлет мом. Ага, це зараз, якби, це зараз так працює. Це я вже просто трохи відстав від мети, я зрозумів. Метовий герой Свен. Чому Армлет? Тому що дає багато статів. Він дешевий і дуже багато, дуже сильно бустить. Ну, збери собі... Кріти? Екосейбер, кріти, Блакінг Бар, Аганім. Екосейбер ще гірше, ніж Армлет насправді. Армлет більше дає, ніж Екосейбер. Він тобі дає манерген і подвійну тичку. Якщо ти купуєш Екосейбер, то ти не можеш купувати собі Mask of Madness. Тому що в тебе і так, типу, пришвидшений фарм. Типу, два однакових артефакти, по суті, собі купуєш. Дійсно, треба щось вибрати одне, але... Ой, мом активує Свен. Ну, тут якось зловити Латаса буде дуже складно. Він пішов на ремнанті, біжить далі. За ним Зітрак. Так, ну він собі дійсно планує Блокінг Бар Аганім. Такий собі планує вихід далі по артефактах якраз Свен. З цікавого. Так. Чи за 33-й приголомшено його протиснули, воляче, воляче, 33-й. По ньому є дефіс, зараз б'є кур'єра перед смертю таймлап. І тікати цьому треба, але там мастері проріз, прути, о, який майже, майже влучний. Не туди зовсім. Не туди, не вгадав зовсім за кіру. Це втрачений кур'єр, але ДПЛ прилетіло там, що так, до нього прилетів. Дівус. От тобі білд на Бела. Він придбає зараз сію і далі зробить сатанік, і він не буде відчувати цього Рейзера, розумієш? Ой, не Рейзер, та й Рейзера. І Рейзера, і Свена. Це два мілішники. Я просто не розумію, чому команда Юнік вирішує фармити проти Лансера. А вони нічого не можуть зробити, їх розтягує. Ну от вони зараз, вони хвилини вже три стоять в топі, просто в трьох, і нічого не роблять. Лінія запушена, вони просто зараз пачку запушать і відходять далі фармити ліс. Вони просто вирішують фармити проти Свена. Це ж так не працює, ти програєш Свена, ти програєш Лансер. І зараз буде вихід на... Так, зараз краун є, пішов в ЕУ, непоганий, ставиться непоганий СПС, туди ж пішла макрепіра, по трьох покотився в сноуболі. Вейбекається, хороший терорайз. Там є стан, заєвейдив його, дуже круто атакає, він просто кайдять цього Свена в ГДС, є такий по ілюзії зовсім, навіть він не вгадує, як на філд, бо Джеймс вбивають його з Валорус Панчу, Зітак просто бігає в ГДС, активується Блейдмейл у Мастері, він кидає по БЗЗ в спрутах і стоїть, атакає зараз, забере таска і перемикається і на ванскора, дефуз на ньому висить, ГДС і все ще бігає Зітак по комусь, там проростає ще і Мастері, але зараз... Це... Айул є від Найтінтіна, так, там зараз б'ють такі БЗЗ його, а, це не БЗЗ, це ванскор взагалі-то. БЗЗ? Ванскор з байбека помер, щоб ти дайбек, так, це був дайбек від ванскора. Ну все його спадки, якби. Ну якось зарано, Євгене, зачекаю. Рано? Ну добре, більше не буде. Давай зараз почекаємо, поки з'явиться Сенжен Я, а, вже. Уніки. Унікум, Свен фармить, у нього вже є Ring of Protection, так, шановні. Такає. І це майже Black King Bar. Татакає, дивимось. Зловив зараз, вбий, не вб'є Боже, він. Боже, скільки шкоди. Ну це Лансер, пані та панове. Це Лансер, який має дуже багато зараз. Сію, Башер, і далі Абісал, так гадаю, буде. Боже, ти мене не лякає, я думав, Башер. У нього вже Сія Башер. У нього поки що тільки Сія Дефуз. Є дефуз, і Блекінг Бар з'являється у Свена. Тепер його будуть катити ще й в Блекінг Барі.
Тепер він буде в спортах стояти. До речі, він агнім робить. В нього є Кілінблейд. Аганімчик. Аганімчик, так, на Тінтін забігає, є чейни, активують стансрінг, є айспас, не точний, взагалі набігає Ілюжин, дає Валорус Панч, по Екнарту, слышь, підв'язали в нас Розорен, активує БКБ, пішов просто нарізати Екнарта, але це БКБ просто вже Кіро, там ще нарізає просто мастері в тилу, орка вибивають його, там вітрайс по просто героях команди, ні, там вкочуються просто герої у мастері, мастері під Лукінгба, ой, під Лейдмейлом, дискається таймлапс, там є ГДС, все, не просто стан. Атакає, Зітрекс просто на ОХП б'ється, армлетом не грає взагалі, МЛ там замансив Лайтлес. Перебігається нарешті атакає, атакає вже тут, атакає, йде ну, собі окей. Далі. Якщо таке 10 секунд на БКБ, то я згідний. Вбитий був Фаріон, вбита п'ятірка, все окей. І втратили лише знову ж таки Оракла. Там поспішив з Джеймс тероризом, мені здається. А типу він його накинув по факту ні в кого, тому що. Там по одному Ораку, здається, був, або там, по Ораку, або по цьому, по Ілюжену. Тому дійсно трошки він поспішив. Там собі Блінк планує зібрати таск, і в нього він вже майже в наявності по грошах. Тому. Дуже все круто у саппорт четвертої позиції команди Юнік. Він майже не присідає відносно якраз Дарквіловки, у якої планується Еул. Так само, ну, зрозуміло, що Еул. Так, Вівер. Вівер дофармлює собі Аганім Септер, він йому необхідний як повітря. Не, насправді здавалося, що все не було так погано в момент той. Якби Мастері не залетів вбувати Фаріон, о, якби Мастері Оракла. Не залетів вбувати Оракла, так. Був протиснутий Блікінбар і все якби класно. Так, на центральній лінії зараз буде якась бійка. Найнтінтін, нам проростать, закривають його в спрутах. Є Шердиві, тоді по Фуріону. Пішов туди ж Терорай, перепрошую, тільки ще до Ріалму. Терорайз кастується, Терорайз дефуз по таску. Є там Валорус Панч, Макрапіра лежить вже на ставерні. Ілюжин зайвейде, Деплікан Гром дотакає стан від Свена. Тоді ж я і спас по Свену, Кьорскраун працює, але там є по ньому фаус-проміс, рятує то Свена. А Свен без, ну і в нього є все, але він не хоче там битися, та нічений, по двох. Та така, врізається ще й в Оракла, є там Кентавра, зараз заберуть Орака, тивуться БКБ, і пішов просто кайт. Моментально відступають ці гравці команди Empire Hope, і далі треба гнати і БЗЗ, і Свена, айспас, не точно, але там є чини, фіксують, вбивають Вівера, мінус три. Бити Рошана, хлопці, бити Рошана, молодці. Empire Hope реагують на мій кол, якби видно, що я їхній тренер. Так, ти занадто сильно палишся, Євгене. Ти занадто сильно палишся зараз, що ти тренуєш. А я тренируєш. Ще інфу даю, де варди стоять. А, ти, щоб якби більше не натраплялося такого, що переривається твій вінстрік, так? Ти взяв під контроль цю ситуацію, і ти просто прописуєш там, типу, пацани, там якби як нарт, бачиш? Vision here, observer put on this cliff, please devour this. Та така я забираю собі Егіду. Еул є по Разору, там просто під йому ноги постелили, да, непоганий драмбол мейс. Мастері залітає в спину, ванскор. А, ванскор, ну це дубль 2 був в тої ситуації, але тут набагато менше гравців команди Юнік. Є циклінг по мастері, активується блейдмейл, просто Валорус Панч видається, через блейдмейл забирають Фуріона. Але на нижній лінії вбили Зітрекса. Ага, а це Вашкері, якого забирає, хто його забрав? ПЛ. Просто соло забрав, ну в нього ДД було, так що. Це все одно, якщо твій керрі гине в соло від ворожого керрі, то є плакати. Погані новини для тебе. Ой. Ой. Ну от хіба що це працює в пабліку, Євгене? Кар'єра одного і іншого, ага. Окей, іншого не підрізали. Ну нічого страшного, там є Терорайз, а БЗЗ, ай-яй, БЗЗ, ну майже ж, в нього аганім то був, але... Але він в таверні, мінус БЗЗ, просто нічого йому не дали натиснути. Прикро. От насправді оцей от фір, який працює від Savage Roar, від Terrorize, від там стрибка Queen of Pain на 5-му рівні, він насправді дуже імбалансний, тому що він... Тобі не дозволяє натискати навіть предмети і гімнасті свої. Так, значить, є стрибок на Дарквілом, наховається ще до Реалом, там зафоксували просто на місці, боже, на Тінтін, і піднімає себе вул, там вже вбили Ілюжина, на Тінтін, Разор в таверні.
Там башер просто прилетів до ПЛ. Так, і Оракус, у ньому стрибають вже під тер-3, пішли Ефісти і Лайтлес, у нього вже чини в кулдауні, ще 5 секунд, тому він туди не поліз. У Ember Spirit'а знову Дезоль, знову мінус тер-2, і можна йти на тер-3. Так, Егіда є, треба її реалізовувати. Там сміття така, я розумію, що гра, по суті, у них в руках. Треба єдине що, зараз не продуплити. Ну, не підставитись. Дивись, так. Зітрикс просто без мани. Ага. От що йому робити? Я не знаю. Все, його не бив Татакай, його просто били ілюзію Татакай. От і все. І він вже без мани. Лансер далі демонтує бараки. Дуже швидко він це робить. Там є там по Емберу. Дивимось, так, Тімблінг пішов. Ембер замансив, отримує собі рути. Там ж є Айспес, мінус Лайтас без байбеку. Падають нас бараки на міді у команди Юнік. І звідси відступають. Перегруповуються і заходять по топу гравці команди Empire Hope. Божечки, до Бела вже летить Абісал практично. До нього рецепт, як так розумію, летить. Ну, повинен бути в нього. Так, рецепт в нього вже є, і йому не вистачає зовсім трішечки до. У Дарквілоу чудова фраза, у вас не було жодного шансу. Це дійсно от просто про... Через 50 золотих з'являється у Бела. Абісал, от що робить? Я не знаю, це дуже страшний ПЛ. Він відкидає цей Spirit Lens. Це герой просто такий, це неймовірно крутий герой. Його треба банити просто, от і все. Просто треба його банити, якщо ти бачиш, що він заходить чудово до команди. Так, Plasma Field по трьох, активується Warcry. Пішло та така не кинувся війна на АТНТ, на Єдзі, на активу, поки що живе. Живе Разор, але дуже далеко забігає Лансер. Тут він один, до речі, по ньому працює Лінка. Терорайз по двох спрацьовує. І на розвороті є БКБ від Свена. Він на така ДГД починає бити героїв команди Empire Hope, але його знову-таки каті там вбили вже. Лансера перший раз, але це поки ще лише їде там, закрилося в спрутах Свена, контролюють далі. Абісал є, тут Лайфлес добирають Свена, там ще зараз розберуть БЗЗ. GG. Зруйнували мій стрік. Зруйнували твій стрік і за це поплатились. Ну я ж казав, Євгене, новий стрік не за горами, це так і працює в Доті.